певних зведеннях від головнокомандувача є інформація, там сьогодні за ніч уражено там 90 шахедів і 120 ракет. І цивільні як думають, що це виїжджає там 10 чоловік, розстрілюють ці ракети, і в них має бути там за рік збито стільки ракет, скільки не виробляє там весь світ у одної людини. Насправді це трошечки не так, тому що протиповітряну оборону, протиракетну оборону над містами забезпечує дуже висока велика кількість військовослужбовців, воїнів, не тільки нашого підрозділу. Це така собі, ну, ешелонована оборона, бо шахеди можуть залітати, чи ракети можуть залітати не тільки там з напрямку північного, зайшли і тут всіх їх розстріляли. Ні. Вони можуть заходити з півдня, вони можуть заходити зі сходу, вони можуть змінювати траєкторії, і тому над цим працюють не тільки підрозділи ППО. Тобто в статистиці збиття одного шахеду може участвувати там 20, 30, 40 людей. І тому на один екіпаж може бути збитих там приміром, з початку року там один екіпаж може збити 2-3. Але масштабуючи це на кількість екіпажів, ми і отримуємо ту цифру, яка є там 90 плюс там 50 ракет плюс іще щось. Тобто це не одна людина, це цілий організм, який працює над тим, щоб міста спали спокійно. Мене звати Дмитро. Я пресофіцер 1129-го зенітного ракетного білоцерківського полку. Мені 47 років. Наш зенітний ракетний полк відноситься до протиповітряної оборони сухопутних військ. Основна наша задача – це прикриття підрозділів сухопутних військ на марші, в наступі, в обороні. Тобто ми забезпечуємо чисте небо над нашими побратимами, піхотинцями, артилерістами і іншими підрозділами. Але зараз, так як ми бачимо, що сучасна війна, особливо сучасна наша сучасна війна, вона геть зовсім інша, і у нас додаються нові задачі. Це задачі стримування і протидії ракетним обстрілам та повітряним тривогам. Це робота по цілям, таким як ракети, таким як шахеди, ударні безпілотні літальні апарати та розвідувальні безпілотні літальні апарати. Що стосується прикриття цивільних об'єктів і цивільного населення, наш полк має певні підрозділи, які забезпечують спокійне існування багатьох українських міст. Ми не тільки виконуємо бойові задачі на лінії бойового зіткнення, ми також і забезпечуємо важливі об'єкти інфраструктурні і міста, ми забезпечуємо прикриттям з повітря. Потрібно вибрати правильно позиції, потрібно проаналізувати за великий період часу, як змінюється тактика, як змінюються маршрути. Потрібно це все враховувати і бути дуже гнучким. Ми тому і називаємось мобільні вогневі групи, тому що ми можемо змінювати свою тактику і точки, з яких ми працюємо, відповідно до ситуації, яка складається на даний час. Червона зона для нас з вами тут буде одна. Якщо ми будемо стояти за 2 кілометри, то в цю зону ми можемо звідти стріляти. Розумієте, вона ситуативна, вона залежить від того, що на землі. Куди ми можемо влучити, куди може впасти збита повітряна ціль. Тому це немає такого, що от над Києвом там лінія 30 кілометрів, там в секторі північ, ми там нічого не збиваємо, бо щось впаде. Ні, кожна зона вираховується окремо для кожної групи, для кожної людини. Тобто я стріляю зараз сюди, я тут можу збити, і я збиваю, я повернувся сюди, я розумію, там цивільні, там є помешкання, там є якісь інфраструктурні об'єкти, я змістився і я вже можу працювати. Тобто це не стала одиниця. Нема такого, що наказую не стріляти. Ні. Кожна зона вибирається для стрільби і для заборони стрільби, вибирається виходячи з того, де знаходиться позиція і як зараз рухається противник. Елементарно ти виїжджаєш на позицію, бачиш, що там знаходяться якісь будинки, і ти розумієш, що там щось летить. Все, туди, значить, не треба стріляти. Але це не значить, що ти його пропустив і він десь влучив. Ні. Ти можеш змінювати позицію, можуть підстраховувати інші підрозділи, які працюють трошки в іншому напрямку. Тобто це, ви розумієте, це війна і військові маневри, це така конструкція досить нестала, що, ну, нічого мінливішого
в цьому світі не може бути. Наслідки від збиття, я так думаю, що не може прорахувати ніхто достеменно. Чому? Тому що все залежить від позиції, на якій знаходиться збитий об'єкт. Все залежить від його швидкості, яким курсом він йшов, який заряд має. Тобто одна справа збити шахед, і він впаде на будинок там 40-50, там 100 кілограм, там 200. А інша історія, коли збивається ракета, і вона падає десь у середмісті, і вона важить там 8 тонн, і вона летіла з великою швидкістю. І вона, ніхто не прорахує достеменно, де воно впаде. В цей момент я просто хочу закликати усіх цивільних, усіх мешканців міст. Якщо ви чуєте тривогу і розумієте, що це важке озброєння, ракети, балістика, щось іще, краще ідіть в укриття. Це просто збереже вам життя. Бо ми бачимо, зараз використовуються ракети там, виробництва КНДР. Які летять, куди вони захочуть, а не туди, куди їх посилають. І це, якось сподіватися на свій фарт, скажімо так, да? Мене пронесе. Проносило рік, може завтра не пронести. Краще спуститися в підвал, поматюкати русню і повернутися назад, ніж просто отримати собі у подвір'я чи в будинок велику болванку. Наша задача. По-перше, знищити повітряного ворога, і при цьому не менш значуща задача – не завдати шкоди нашій землі і нашим людям. Але ми не всевишні, ми не бачимо і не розуміємо усього. Є певні моменти, які від нас не залежать. Ми ж з вами живемо в Україні. І тут завжди можна включити зраду і кричати «несеться». Та, це ж наша улюблена гра. Пограти внесеться. Але я вам просто хочу сказати, що будь-який комплекс має певний коефіцієнт корисної дії. І в жодного комплексу він не дорівнює 100%. Особливо тоді, коли ворог першими хвилями виснажує наших оборонців. Коли має бути час на перезарядки і на такі інші речі. Або запустили там 20 ракет в одному напрямку, вони йдуть такою купкою. І ти розбираєш, ти намагаєшся їх відпрацювати, ти їх відпрацьовуєш, але це тактика. Це тактика, яка змінюється. Ви ж розумієте, коли ворог веде велику масовану атаку, як було у нас, да, багато цілей було розібрано, да, багато цілей було знищено. І там відсоток там, в певних атаках там, досягаємо 100%, але не завжди таке буває. Ворог змінює тактику, ворог постійно щось намагається зробити і по одному маршруту там пускає 2, 3, 4, 5 ракет. І його головна ж задача навіть не інфраструктурні об'єкти. Да? Його головна задача запустити так, щоб нам було дуже боляче. Вони знають, що для українців, там, приміром, діти це дуже боляче, тому пуляють в Охмадит. А як би мало це працювати, як працює Україна, як працюють українські, судячи з того, що я бачу, як працюють українські сили, ми б'ємо точково. Виключно по військових об'єктах. І це можна спрогнозувати. Удари ворога по дитячим лікарням спрогнозувати неможливо. А тим більше серйозні масовані атаки. Виїхала машина на позицію, у неї є 2 ракети. Там чи 8. Летить 20 цілей. Ти їх відпрацьовуєш. 8 ракет запуляв. Береш інші ракети, вставляєш це 2 хвилини часу, наприклад. За цей час вони пролетіли далі. Так, є наступна лінія, яка теж має включитися, але ж ви розумієте, що дуже складно виявити ракети, які літають на гранично малих висотах. Це дуже серйозна, кропітка робота людей, які займаються локацією, які шукають це радіолокаційними засобами. І ми постійно змінюємося, там теж люди вчаться постійно, вони відсоток того, що вони знаходяться вищий, вищий, вищий. Але все передбачити неможливо. У нас зараз настільки добре працюють сили, які займаються виявленням повітряних цілей, що ми можемо в певних випадках досить завчасно побачити ці цілі. Да? Якщо це не стосується там балістики, бо вона дуже швидко літає. І тому є можливість певним підрозділам висуватися
далі, зустрічати їх трошки раніше, відпрацювати те, що було не відпрацьовано, можуть підхопити наступні підрозділи, наступні вогневі групи. І тому от те, що бачать люди, що от над Києвом там бах-бах-бах, все позбивали. Ні, там не збивається 100 ракет. До Києва долітає там якась частина, але проводиться дуже серйозна робота до того, від кордону, де їх можна зустріти. І це робота не тільки ППО сухопутних військ, це робота багатьох підрозділів. Навіть і певні бригади мотопіхотні, вони також мають свої підрозділи, які в цьому приймають участь. Бо пропустити дуже болючий удар – це, ну, це важко. Робота над помилками завжди ведеться. Каналізується, як відпрацювали попередні рази, робляться певні корективи і висновки. Це робота не одного людини, не одинокого самурая, який вихватив меча і вирубав всі ракети. Ні. Це злагоджена робота багатьох людей, сотень людей, які задіяні в цьому. Сучасна війна потребує сучасних рішень. Ми розуміємо, що одна ракета – це достатньо дорого, і ну, ми також розуміємо, що той, ті пошкодження, які може нанести певний там недорогий шахет, можуть вимірюватися мільйонами, да, і можуть становити велику загрозу для людей, а людське життя оцінити в грошах дуже складно. Тому ми змінюємось. Ви ж бачили, як змінилася війна після того, як почали з'являтися перші серйозні удари дронами FPV, наприклад. Да? На фронті змінилася картинка кардинально. Виявляється, зараз тобі не треба тримати 5 артилерійських систем. Ти можеш прислати 3 рупаківських підрозділи, вони тихенько собі закопаються, випустять туди 20 безпілотників і колона лежить, чи там 5 танків вже нема. Да? Далі наступний крок, який я зараз знаю, що ведеться робота в цьому напрямку, FPV-шні дрони, які використовуються для того, щоб знищувати літальні апарати, повітряні цілі. Поки ми не можемо говорити про це, про таку масовість, як в FPV наземні, але я також розумію, що вже досить велика кількість, от те, що я аналізую в медіапросторі, і те, що я трошечки знаю, досить велика кількість вже є прикладів, коли вилітають хлопці тихенько раз, і поки що я чув це про лінію бойового зіткнення і про збиття ворожих розвідувальних апаратів. Але я думаю, що скоро ми побачимо перші збиття за допомогою дронів тих самих шахетів. Ракет точно ні, тому що дрон ще не вміє літати зі швидкістю 1200 км на годину. Але кажуть, що от, аналізуючи відкриті джерела, що є вже певні розробки, які можуть літати 400-450 км на годину, і вони вже, принаймні, тестувалися для того, щоб збивати БПЛА. Коротенький екскурс, як працює ППО. Здорова машина, здорова ракета, 5 людей екіпажу виїхали. Це ціль номер один для ворога, це небезпека враження, це небезпека виявлення, це дуже багато всього. Да? І ти туди запхаєш 4 ракети, ну, ладно, 10 ракет. Але це все люди, це все гроші. 10 дронів, як ті самі ракети, умістяться у мене в мікроавтобусі. Туди залізе ще 4 чоловіка, тихенько вкопаються, виставлять 2 антени і спробуй їх знайти. Ефективність і живучість такого підрозділу на полі бою буде значно вища, ніж живучість підрозділу класичного ППО. Але і класичне нікуди не дінеться, знову ж таки, швидкість літаків і ракет. Від цього нікуди не дінешся, і хлопці виконують свою роботу, і вони знають, на що вони йдуть на це, і вони роблять свою роботу. І знищують і літаки, і гвинтокрили. Дрон цього не зробить. Стосовно випадків збиття шахедів над Київською областю чи над областю якоюсь іншою, яка зараз, скажімо так, умовно в глибині в тилу, я не можу вам відповісти на це питання. Я не знаю. Я думаю, що ми скоро це побачимо. Да? Що вже будуть певні результати від тих напрацювань, які йдуть вже 2 роки. І ну, я теж приймав опосередковану участь в тому, щоб
розібратися, чи можна збити дроном дрон, та, чи там шахет посадити. Теоретично все це можна. Просто в таких випадків зараз я поки вам сказати не можу. Давайте слідкувати за новинами і побачимо. Наша війна, вона показала зараз те, що усі доктрини, які до цього працювали, чи то доктрина сухопутна, чи то доктрина повітряна, чи то доктрина морська, не тільки в нашій країні чи в країні-агресорі, вони зазнали дуже серйозного такого удару. Чому? Тому що один дрон за $200 робить зараз шкоди набагато більше, ніж ракета за мільйон. Так? Це набагато простіше, бо ти можеш підвести 100 дронів однією вантажівкою, а 100 ракет, тобі треба таку колону зробити. І також бачимо, що зараз ведуться розробки із нашого боку, з боку ворога, і з боку наших партнерів, розробки РОЙ, штучний інтелект, ми все це чуємо. В нашій війні ми бачимо, що FPV-дрони зараз займають, ну така статистика, проста статистика. За травень місяць, здається, мене це дуже здивувало, за травень місяць кількість знищеної техніки і особового складу ворожого складала 70% FPV-дронів від всього обсягу засобів ураження. А ви ж розумієте, що їх ракети, гранати, кулемети, це все рахується. 70%. Тому сказати, що та ні, ну війна буде, це великі системи, ні. Війна матиме певні розгалуження, технологічні розгалуження. Я думаю, що скоро, ну там, давайте так пофантазуємо, за 10-15 років ми побачимо якісь системи, які будуть гібридні. Приміром, дрони, які будуть мати невисоку ціну і при цьому будуть реактивними. Чому ні? Головна проблема всіх дронів зараз – це обчислювальні потужності самих дронів. І треба вигадувати систему, яка буде коригувати з землі. Та? Вона буде роздавати цілі вказівки, а дрони просто летітимуть туди, куди треба. Це і набагато простіше буде їх доставити, куди треба, і певно технологічні моменти будуть простіші. Але все одно прийняття рішення на збиття, прийняття рішення на враження, прийняття рішення на знищення чогось чи когось – буде приймати людина наступні 100, 200, 300 років. Тобто штучного інтелекту, як такого, я думаю, що не буде. Це буде система асисту, яка буде допомагати довести дрон. Приймати рішення буде людина.